Під час проведення військової операції задля повалення режиму Саддама Хусейна, постійно відбувалися ротації військових підрозділів. Американська армія здійснювала періодичну заміну своїх військ у країні, підтримуючи постійний потік свіжих резервів. Це дало змогу зберігати високий рівень боєготовності та тиск на противника. Регулярні ротації також давали можливість військам відпочивати та відновлюватися, що мало позитивний вплив на їхню бойову ефективність. Завдяки аналогічній стратегії, українська армія сьогодні ефективно протистоїть окупаційним військам і завдає їм значних втрат. Ротації дають змогу Збройним силам України тримати оборону та точково здійснювати контратаки, використовуючи свіжі резерви та завдаючи Збройним силам Російської Федерації нищівних ударів.